Ви знаєте, що ці сімейні лікарі не виїжджають більше на виклик додому. І якщо треба викликати лікаря, то треба викликати по приватним каналам і платити за цей виклик. Маніпуляція. Сімейні лікарі не зобов'язані ходити до хворих додому, але за необхідності лікаря, як і раніше, можна викликати безкоштовно і без приватних каналів. Місцева ж влада може забезпечити їх транспортом. Однак у більшості випадків консультації телефоном достатньо. У важких випадках потрібно викликати екстрену допомогу. Як це просто ви закрили ту диспансери чи закрили, зачиняєте психіатричні лікарні? Маніпуляція. Національна служба здоров'я уже уклала договори із 45 тубдиспансерами та 196 психіатричними лікарнями. У більшості випадків як туберкульоз, так і психіатричні хвороби не потребують тривалого стаціонарного лікування. Для людей, які є небезпечними для суспільства, заклади залишаться. Говоря, що перший етап все уничтожив, продовжують другий. Да? Какой ще реформ вам не хватає? Неправда. Перший етап медреформи нічого не знищував, а змінив систему розподілу грошей. З 1 квітня 2018 року можна обрати сімейного лікаря, і саме він буде отримувати кошти за пацієнта. Другий етап передбачає аналогічну систему у спеціалізованій медицині.